Ідея створення українського продукту для дітей виникла під час однієї з повітряних тривог, розповідає Роман Молдавчук. Ми вирішили створити аудіоподкаст «Казки дітям». Це наші українські казки, наш український автор. Вона пише про українські реалії, про українське сьогодення в казковому форматі. Артисти лялькового театру читають ці казки всім закарпатцям і українцям. А з огляду на те, що з сьогоднішнього дня ці подкасти стартують на відомому всеукраїнському телеграм-каналі «Казок для дітей», то ми можемо вже говорити про те, що казки вийшли за межі Закарпатської області, вони будуть крокувати Україною. Надалі в нас є плани записувати інших закарпатських авторів, ну і українських, в тому числі, котрі перебувають тут на території області. Ну, а також казки нашої співробітниці надалі буде писати українцям і закарпатцям. Станом на сьогодні завдяки проєкту вже вдалося записати 5 аудіоказок. Це авторські казочки, пов'язані між собою, про дівчинку Соломію та кролика Спайка. Що мене надихало? Надихала мене моя донечка, тому що це реальні казки з реальної історії. Так як всі мами, я зазвичай своїй дитині читаю на ніч казки. І виникла ідея, а чого б не придумати щось цікаве. Коли вже всі казки перечитані, пересказані, то потрібно вже видумувати щось нове. Ось так і виникла ідея. Я пам'ятаю, я опублікувала першу казку в мережі Facebook. Отримала досить багато позитивних відгуків. Це, звичайно, мене мотивувало до написання ще і ще. Закарпатська письменниця Оксана Гуляш пише про сучасні події, проте робиться у доступній для малюків цікавій формі. Моя основна мета була заспокоїти діток і в такій от доступній, дитячій формі донести їм, що ж все-таки відбувається в нас в Україні. В цій касті навіть є звук сирени повітряної тривоги. З нагоди Великодніх свят пані Оксана написала свою останню казку саме на цю тему. Але знову ж, по сценарію, як іде перемога добра над злом, як воскрес Ісус, так і воскресна Україна. Це такий основний посил, і саме війна зараз надихає до написання нових сюжетів, до таких сюжетів, про які досі мене писали, іменно для дітей. Ну, головна задача і мета – заспокоїти діток. Тому що, насправді, для нас, дорослих, от, дитинство найважливіше. І ми максимально хочемо і робимо все для того, щоби дітки були в спокої. Ексклюзивні закарпатські аудіоказки публікують у найбільших популярних телеграм-каналах. То ми вже вийшли на такий всеукраїнський рівень. Це дуже тішить і радує, бо насправді, коли твою роботу цінують, ну це головне і є мотивація рухатися далі. В майбутньому письменниця не збирається зупинятись. Уже має ідеї та задумки для написання нових казок, на які з нетерпінням чекають діти.